Далі про передову. 7 разів від початку цієї доби бойовики порушили режим тиші на сході країни. Про це станом на вечір вівторка звітують у прес-центрі операції об'єднаних сил. Втрат серед українських армійців немає. Загострення ситуації армійці помітили поблизу Новоолександрівки на Луганщині. Там ворог застосовує заборонені мінськими угодами міномети та артилерію. Зокрема, у понеділок бойовики активно гатили зі зброї 120-го калібру. Один зі снарядів поцілив у приватний будинок. Репортаж Вікторії Ковальової. Новоолександрівка – прифронтове село на Луганщині. Через бойові дії тут залишилися жити 10 родин. Майже усі вони – пенсіонери. Вже 6-й рік живуть без магазинів, аптек та електрики. Володимир везе харчі й бензин для генератора з сусідньої Попасної. Каже, того вистачить лише на тиждень. Акумулятори зарядні, не слишком часто включають. Фонарики, свічі. Обіщають. Кожен раз обіщають Красний Крест, світ нам, ну, покуди нет. Жити без світла місцеві вже звикли, а от до обстрілів, які посилилися останнім часом, звикнути не можуть. Вже декілька тижнів село здригається від потужних вибухів. Окупанти намагаються поцілити позиції українських захисників, які тримають лінію оборони на околиці. Останні рази вони підбирають, коли вітер в їхню сторону, да, що звук уходить в їхню сторону, і ми не чуємо. Чуєш тільки декілька секунд, секунд три польоту міни, і все, і розрив. Ствольна артилерія, міномети б'ють здаліка. Ну, в середньому до 10 вистрілів і більше. Бувало більше, ну, вистріли з таким розривом в часі. Буває наступного пострілу, і 3 хвилини чекати, і 5 ніколи не знаєш. Подавити міномет. Треба ще один міномет в противагу. Вони стріляють з дальшої відстані. І якби стрілкова зброя цьому ніяк зарадити не може. Міномети накривали позиції армійців від самого ранку понеділка. Олександр саме вартував на посту. Каже, було моторошно, проте з місця не зрушив. Страх – це те, що заставляє людину виживати. Але контрольований страх. Не той страх, що злякався, все, утік, сховався. Все. Ні. Контрольований страх, який тебе тримає так на межі. Коли окупанти починають гатити з артилерії, вояки ховаються в укриття. На посту залишаються тільки чергові, щоб не допустити в цей час підступу ворожих диверсантів. Під артобстріл обично може підійти підхода противника, ближче підійти. І тоді вже атакувати. Хай підходами ждемо. Ласково будемо зустрічати. Олександр на фронті від початку бойових дій. Свій шлях на війні розпочинав біля Цвітних Пісків та Металіста на Луганщині. Згадує, на цій ділянці фронту армійці зазнали найбільших втрат у вересні 2014-го. Тоді в Мінську вперше сіли за стіл переговорів. Чоловік каже, відтоді в обіцянки окупантів не вірить. Бачили багато чого, чеченів бачили з 2014 року, і в 2016 році чечени, і Аллах Акбар кричали. Дружать не так. Так як вони розказують, що вони нам друзі, вони не вороги. Дружать не з танками, не з градами. Ми на своїй землі. Вони загарбники. Загострення ситуації на цій ділянці фронту армійці пов'язують із тим, що ворог прагне зайняти вигідніші для себе позиції. Армійці не дають. Вікторія Ковальова, Олександр Лахтін, Сергій Могилевич, Луганська область, 5-й канал.